Цей макіяж вкотре сколихнув б'юті-спільноту. Вихід Зендаї – це завжди щось неймовірне, і от вже ми знову повторюємо її образ. Я колись створювала вже її синій макіяж, але цей, він набагато більш універсальніший та такий, знаєте, для життя, тому я просто не могла пройти повз. Тому, якщо вам цікаво, як створювався цей макіяж, як створити такий макіяж без макіяжу, який пасує абсолютно кожній, і також я проговорю, що зробити для того, щоб він пасував саме вам, то обов'язково продовжуйте дивитись. Мене звуть Тоня, і я ліцензійована візажистка з Нью-Йорку, ну а я вас більше не затримаю. І поїхали! Тож, за кадром я вже очистила мою шкіру, зволожнила її і залишилось зробити те, що я постійно забуваю робити, тому що в мене усілякі штуки для зволоження губ без кольорів лежать переважно у сумочках та у ванні. Але я тільки сьогодні дивилася відео Елі. Елю, привіт, якщо дивишся. Вона там оглядала косметику Герлен. І я згадала, що в мене є цей прекрасний бальзам, яким треба користуватися, який практично не дає кольору. Тому давайте нанесемо сьогодні його у якості підготовки перед макіяжем губ. Це класний живильний бальзамчик, я його люблю, він дуже комфортний на губах. Єдине, що в нього запах такий досить специфічний, радше парфюм якийсь нагадує. Не дуже таке люблю, люкс таким у нас грішний, що поробиш. І от в процесі, поки я готувалася до цього відео, я шукала фото Зендаї, у вас вони тут теж час від часу будуть випливати, і як референси, коли я щось буду коментувати. І так вийшло, що я випадково натикнулася на статтю, де обговорювались продукти, якими створювався макіяж. І один з цих продуктів в мене навіть є. Це ось цей тон від Prada, про який ви від мене неодноразово чули на цьому каналі, якщо ви підписані. Це один з моїх найулюбленіших тонів на сьогоднішній день. І я, чесно кажучи, була здивована, тому що на тих фото, які я знаходила в інтернеті, в неї шкіра така досить підсвічена зсередини. І я чомусь думала, що там якась версія тону з трошечки підсвіченням зсередини, з якимось легким сяйвом. Проте це в нас досить такий натуральний фініш. Можливо, ще відіграє роль, що тут софіт, і ось це все, і тому здається, що шкіра сяє трошки більше. Проте, я налаштувалась вже на трошечки сяючу зсередини шкіру, тому ми з вами візьмемо ще ось такий фільтр від ELF. Це аналог фільтра від Charlotte. Я взагалі не пам'ятаю, коли останній раз ним користувалась, і ось прийшла його черга. Значить, я хочу створити саме glow, а не просто масний млинець в мене на обличчі. А значить, мене турбує саме периферія. Саме ось ця частина, я ні в якому випадку не наношу це все на Т-зону. Додаю цей фільтр виключно по периферії, під тон, для того, щоб він не занадто сильно сяяв. І таким чином створюю от саме підсвічення шкіри. Звісно, це ви маєте любити таке, тому що я думаю, що вам видно, що це сяє дуже сильно. Але, звісно, коли в житті під сонечком, це дуже красиво, шкіра така прям відфотошоплена. І я думаю, вам видна, ось ця різниця, наскільки тут я тепер сяю, але не лякайтеся, ми так сильно сяяти з вами не будемо, тому що в нас все ж таки натуральний тон, з натуральним фінішем, цей тон Prada. Я подумала, що окей, раз їй робили макіяж саме ним, давайте зробимо ним теж. Хоча спочатку я розглядала інший тон для цього макіяжу, але от ця стаття мене переконала взяти Prada. Значить, в таких макіяжах у нас з вами супер важливо зберігати баланс того, наскільки шкіра сяюча. Тому ми і наносили сяйво виключно на периферію, і центральна частина обличчя в нас з вами буде заматована і з акцентами сяйва виключно там, де я захочу їх додати, щоб вони там були. І саме в цьому сила оцих макіяжів без макіяжів, коли у вас шкіра ніби світиться зсередини, ніби от настільки доглянута і красива, що вам і макіяжу не потрібно. Тон я наношу пензликом від Mario F4 і наношу його від центральної частини обличчя до периферії, як завжди, і наношу його такими більш аплікативними рухами. Наша мета – створити максимально натуральне покриття.
І, звичайно, що коли я виходжу на периферію, я так само її тоную. Це прибере надмірний блиск, але це не настільки щільний і наглухо криючий матовий тон, з-під якого блиску не буде видно взагалі. Його залишиться от рівно стільки, скільки мені там його потрібно. Також ретельно пропрацьовуйте тоном лінію вздовж росту волосся, тому що я в цьому макіяжі у Зендаї не бачу бронзера, і ми не будемо там додатково ще чимось проходитись, тому ваш тон має прям повільно входити в лінію росту вашого волосся. Далі я дивлюся, що ніс в нас такий тут прям досить виразний, і я хочу це зробити за допомогою бронзера, зовсім трошечки окреслити от саме форму носа, тому я провожу просто тут по спинкам. Мені здається, що в самої Зендаї там просто хайлайтер, але я не люблю собі додавати хайлайтер, тому я зроблю це за допомогою бронзера і потім мінімізую його видимість за допомогою консилера. Ну і, звичайно, в нас тут нема ніяких таких ділянок, які були б погано перекриті, хоча покриття виглядає досить натурально. Тому ми з вами створили спочатку таке досить легке, невагоме покриття, і тепер точково я хочу доперекрити якісь зони консилером, тому що в нас тут дуже активний рум'янець, і якщо у вас на обличчі буде забагато червоних ділянок, ваш ось цей ефект нерум'яненого обличчя перетвориться на якусь розацію. Нам це не треба, нам треба створити саме такий от в неї вигляд, ніби вона щойно лежала на пляжі під сонечком. Скажіть, ось такий колір рум'янцю, і наша задача відтворити щось подібне, тому обличчя має бути досконалим, вирівняним. Для цієї мети я хочу взяти ось такий стійкий консилер від Dior. І точково у зонах, де в мене є постакне, я його наношу і прям пальчиком втоптую для того, щоб зберегти максимальне перекриття. Тому що пензлик у вас все одно забирає якийсь відсоток продукту, а нам треба, щоб було прям повністю перекрито, але при цьому не видно. І от саме завдяки ось такому точковому нанесенню з максимальною щільністю нам і вдається це вирівняти. Ну і в зону під очі хочу нанести ось такий консилер від Armani. Я не часто вам його показую на каналі, тому що він не дуже сильно криючий, але це консилер, який я дуже люблю на вікову шкіру, і він дуже красиво підсвічує. Тому сьогодні ми з вами нанесемо його в зону під очі, для того, щоб вона в нас була теж така підсвічена, красива. Розташовувати буду пензликом для консилеру від Hourglass. І ось тут, як я вам вже раніше і казала, в зоні, де ми відтягували бронзер, я тепер консилером цей бронзер ще більше підтушовую, аби його мінімізувати ще більше. Щоб просто залишилась окресленою саме форма носа. Я хотіла зробити саме це. Залишками на пензлику, звичайно, перекриваю ще і мою рухому повіку. Бачите, як гарно він підсвітив зону під очима? Да, він майже нічого не перекриває, але, повторюсь, він дуже тонесенький, дуже красиво лягає. Ми зараз з вами його точково, де буде потрібно, піднашаруємо, аби перекрити побільше. Я нашарувала його виключно ось тут на початку, де мені потрібно найбільше перекриття, і тепер хочу дати йому трошечки часу схопитися, щоб він був ще щільнішим при розподіленні. 2 hours later. І коли він підсхопився, так само аплікативними рухами забиваю ось цей простір, піднашаровую. Ну що, дивіться, яка свіжа в нас з вами шкіра виходить. От ніби взагалі на мені нема макіяжу, все виглядає супер природньо і при цьому все перекрито. І на цьому етапі я, звичайно, з вами хочу додати рум'янцю. Я пройшлась по всій моїй косметичці, після розхламлення там залишилось не так багато, а з того, що я розхламила, я не захотіла нічого діставати, бо це знову воно пересунеться назад, і я забуду його викласти, ну і це замкнене коло. Розхламила я багато, якщо ви не бачили, подивіться, я закріплю вам тут відео, аж на 2 частини вийшло. І от з того, що в мене залишилось, мені ось ці рум'яна від Кевіна здались найбільш підходящими, тому що ними от прям можна зімітувати такий підпечений вигляд на сонечко.
Чому я кажу саме за це? Тому що якщо ви подивитесь, рум'яна в неї виглядають так, ніби от дійсно вона лежала 5 хвилин назад на пляжі, і ось ці ділянки, де в нас в першу чергу припадає сонце, вони в неї відрум'янені. Ми зараз будемо робити те саме, і мені хотілося от так само відтворити ось цей ефект того, що тільки-тільки з пляжу зайшла. Саме тому я і шукала такий рум'янець, який буде трохи червонуватим, да, ніби трошечки забагато ви провели часу на сонці, але при цьому не буде прям червоним, і при цьому трошечки буде створювати ефект ніби засмаги. Да? Тому що в нас це не просто червоність, коли ви обгоріли, коли це дуже-дуже світла дівчина і вона обгоріла на сонці. А це саме ефект ось такої припеченої на сонечку шкіри. Ну і повторюсь, якщо у вас є багато якихось почервонінь, треба бути обережними. І якщо вам не вдалося їх перекрити на обличчі, можливо скористатися просто теплими рум'янами. От не створювати цей ефект підпеченого сонечка, а створити саме ефект просто засмаги за допомогою теплих рум'ян. Що ми з вами робимо? Рум'яна обов'язково наносимо на яблучка, в неї їх на яблучках дуже багато. Також в нас рум'яна ось тут у неї дуже багато. І зовсім крапелька ось тут на виступаючій частині кісточки нашої. І так само трошечки ось тут на підборіддя в неї, тому що коли ми дивимося під кутом, це прям стає очевидним. І так само самі залишки я хочу додати ось тут, на кісточку над оком. Але знову ж таки пам'ятаємо, що ось тут, якщо у вас червоні очі, а з віком у багатьох вони стають все червонішими, багато капілярів лопається і так далі, теж треба бути дуже обережним. Далі я візьму F4 від Mario, який для кремової корекції, і ним буду відтягувати мої рум'яна. На підборідді я тягну вниз і залишаю прям самі залишки. Якщо ви бачите, що колір виходить занадто інтенсивний, пам'ятайте, що якщо це кремова корекція, пудра трошки прибере, але якщо все одно інтенсивний, візьміть вологий спонж і трошечки прибийте цей колір спонжем. По суті, ми заодно і трошечки корекцію робимо цим рум'янцем, тому що бронзера в нас не буде. І така сама історія на оці. Прям в бок відтягую все це. На щічках я тушую навпаки угору, для того, щоб не завалити обличчя, і не опускаю рум'янець занадто низько. І на носику прям розношу по спинкам носу, відтягую його в зону, де в мене був консилер і бронзер до цього. І можу з залишками на пензлику, в неї цього нема, але трошечки ще на кончик носа додати. І тепер дивлюсь на себе, чи мені достатньо інтенсивності. Я знаю, що в мене зверху буде ще пудра, і пудра забере продукта ще трошки, а я хочу створити все ж таки більш нарум'янений вигляд, ніж в мене зараз. Тому дивлюся ще раз на неї і бачу, що мені прям відверто не вистачає ось тут ще і ось тут ще. Тому нашаровую. Але пам'ятайте, що краще реально нашарувати, ніж одразу нанести забагато і не знати, що з цим робити, для того, щоб знову ж таки не створити ефект якогось дуже втомленого і занадто червоного обличчя. І якщо ніс вийшов занадто червоним, візьміть пензлик, яким ви наносили консилер, і пройдіться трошечки прибийте колір за допомогою залишків на цьому пензлику. Мені здається, поки що виходить максимально схоже. Ми ще з вами зараз заматуємось, виокремимо ще деякі сяючі ділянки, але в цілому поки що мені здається, що схоже. Напишіть у коментарях, як здається вам. І на цьому етапі я хочу нанести пудру. Я візьму ось таку пудру від Mario, вона дуже-дуже красиво блюрить шкіру, і в цілому вона її не обтяжує. А мені хочеться зараз саме цього, тому що тон у нас все ж таки хоч і якісний, але матовий. Тому хочеться, щоб пудра лежала невагомо. Набираю її рівномірно на пуховочку і прям втоптуючими рухами проходжусь по всій моїй Т-зоні. Окрім зони під очима. Далі беру ось такий пензлик від Mario, це F3 в нас вже для пудри, і набираю рівномірно цю пудру на цей пензлик. І так само втоптуючими рухами проходжусь вже по периферії. Тут проходжусь пензликом, тому що тут мені не потрібно таке сильне матування. Тут я можу собі дозволити
зробити покриття більш легким і залишити ось це сяйво зсередини, яке в мене вже є. Зону під очима я все ще не чіпаю. І на цьому етапі я готова перейти до брів. Для початку беру ватну паличку і нею зачищаю повністю усі мої брівки, для того, щоб тон і все, що там є, прибрати. Інакше у вас може бути і білий наліт, і всякі такі інші штуки, які вам не подобаються. Плюс деякі продукти, особливо, наприклад, маркери для брів, набагато гірше малюють по тону. У вас в якийсь момент вони просто перестануть малювати, якщо ви будете постійно ними малювати по тону. Тому обов'язково вичищайте ваші брови. Далі я їх прочісую по формі. Вони у Зендаї виглядають супер природні, от просто вкладеними по формі і дуже густими. Ну, я думаю, вони в неї самі по собі густі, не такі, як у мене. Але зараз з вами зімітуємо щось подібне, тому що брови в неї дуже виразні. Для того, щоб максимально зімітувати саме такі більш натуральні брови і більш густі, потрібен олівець з максимально тонесеньким гріфелем, яким ви зможете відтворити саме волоскову техніку. У мене це ось такий від Huda, його ви вже ніде не знайдете. Це мої особисті залишки, цей олівець знятий з виробництва, але ви можете взяти будь-який олівець, в якого буде максимально тонюсінький гріфель. І цим олівцем спочатку по формі проходжусь і закріплюю існуючу мою форму, а далі вже заповнюю пустоти і додаю густоти бровам. Далі я беру гель для брів, в мене це гель від Benefit, і ним прямо вгору і вбік, зверніть увагу, зачісую мою брівку. Прям роблю трошечки її графічною, щоб вона була виразною. Далі беремо плоскенький синтетичний пензлик, в мене це Zoeva 241, і беру залишки тону на палітрі, трошечки зовсім саму таку, грамульку набираю. За необхідністю зніміть з нього продукт, якщо буде багато продукту, і трошечки підчищаю брів по формі, для того, щоб вона була ще більш графічною. І тепер ми переходимо до макіяжу очей. Якщо вам здавалося, що там нема макіяжу очей, то він там є, просто дуже делікатний. Для цього я беру коричневий олівець у дереві і цим олівчиком хочу заповнити верхній міжвійний простір, але не дуже щільно, так трошечки зовсім додати мені густоти там. Роблю я це переважно в центральній частині ока. Після чого обов'язково беру кьорлер. Особливо це стосується вас, якщо у вас вії, як у мене, дивляться вниз. Тому що якщо вії дивляться вниз, і ви профарбуєте їх так, як ми їх зараз будемо профарбовувати, скоріш за все у вас буде ще більш сумний погляд. Тому вії підкручуються кьорлером. І якщо ви брюнеточка, то на цьому етапі ви можете навіть зупинитися, тому що власні вії у вас чорні і вам нічого там додавати не треба. Я ж трошечки зараз додам собі на віки туші, проте спочатку давайте нарешті задамо акцентів оку. Для цього я беру пензлик, яким наносила пудру, і залишками пудри на оці притоптую ось цей консилер, який я наносила на моє око, залишки консилеру, якими я вирівнювала тон. По суті, я зафіксувала і трошечки рум'янцю, і трошечки тону, і просушила моє око. Далі ми, звичайно, з вами беремо рідкий хайлайтер, тому що в цьому макіяжі, я думаю, що використовувались саме вони. Я візьму ось такий від Hourglass, зовсім крапельку його вичавлюю. Беру невеличкий синтетичний пензлик, в мене це 11-й, теж від Hourglass. Набираю цей хайлайтер і додаю його у кутик акцентом. Та відтягую залишки вгору. Та трошечки ось тут знизу ще відтягую. Виходить така делікатна, дуже природня підсвітка ока. Після чого вичавлюю ще малесеньку крапельку і додаю його туди, куди ви вже забули, що його можна додавати, тому що цей тренд давно від нас пішов, під брівку. Він там у неї точно є, тому що блік у оці і блік під бровою в неї просто одного кольору, і я впевнена, що там теж є рідкий хайлайтер. Пальчиком можете підтушувати собі, допомогти зробити повільніше цей перехід. Після чого вичавлюю ще невеличку крапельку, але на цей раз мені не потрібен пензлик, мені потрібен мій пальчик. Набираю на пальчик, додаю на вилицю цей хайлайтер і чистим пальчиком одразу підтушовую.
І об'єдную ось цей блік під брівкою з бліком на вилиці. І далі повертаюсь до макіяжу очей, беру коричневу туш, тому що вона буде менш помітною. І якщо роздивлятись макіяж дуже уважно, то видно, що вії там профарбовані дуже-дуже делікатно, так радше зроблений натяк на те, що вони профарбовані. Тому працюю ближче до коріння і практично не чіпаю кончики моїх вій, але намагаюся трошечки так пожирніше туди нанести, для того, щоб трошечки їх між собою зліпити і не було такого, знаєте, сильно розділеного, сильно виразного. Радше такий натяк на те, що там є вії. І на нижніх віях взагалі самим натяком від натяку я додаю теж трошечки цієї туші біля коріння. В неї цього нема, але я це дуже сильно не люблю. Це, по-перше, вам ламає пропорції ока. По-друге, в нас дуже багато рум'яного акценту, і наша головна задача – відокремити слизову від ось цих всіх червоних акцентів. А вії та міжвіка нам в цьому з вами допомагають, рівно як і хайлайтер, який додає свіжості. І тепер, коли очі готові, я нарешті можу запудрити зону під очима, дивитися одразу, чи щось у вас там скаталось, посипалось. За необхідністю підчищаєте пензликом, яким наносили консилер. І далі я беру пуховку, якою наносила пудру, і залишками на цій пуховці, втоптуючими рухами, хочу тут пройтись і припудрити в зоні під очима. Роблю це реально залишками для того, щоб не обтяжити. Далі стираю бальзам з моїх губ. Проходжусь залишками тону на пензлику, трошечки пом'якшую власний контур. У мене це Анастасія Беверлі Хіллз. І це олівець у дереві, і я на 99% впевнена, що в неї теж олівець у дереві. Цим олівчиком, не нашаровуючи, ледь торкаючись, просто заповнюю мої губи по формі, вивожу форму. Але далі я візьму ще один олівець від Анастасії у більш темному кольорі, і ним вже проходжусь посерединці. Ще раз дублюю контур, але ближче до центру. І тепер беру пензлик і відтягую до серединки цей більш темний олівець. Він вже не має бути чітким, він має просто додати припухлості. І далі беру рум'яна, які наносила, переношу їх на руку, набираю на пальчик і додаю в серединку губ. На губах у нас точно той самий відтінок, що і на щічках. І прям хочеться мені ще трошечки вологості додати на щічки, тому я ще раз наберу рум'янець на руку, набираю на пальчик і додаю ще трошечки на щічки. Ну і останні такі не дуже видимі одразу моментики, але вони є. В неї є таке чи то листовиння, чи то родимки на шкірі. І я пропоную нам трошечки додати таких акцентів по всьому обличчю. Тож ось такий макіяж у нас з вами вийшов у стилі Зендаї. Обов'язково напишіть, як він вам. І, до речі, цю зачіску я теж, точніше, як я створюю такі кучері, я теж вже показувала. Ось тут у вас посилання на мій телеграм-канал, підписуйтесь. Саме там я розповідала, як створюю таку зачіску. Ну і повертаючись до цього образу, буду чекати на ваші думки, на ваші зауваження, чи візьмете ви щось для себе, як вам в цілому такий макіяж. Він насправді підійде у величезній кількості людей. Головне, пам'ятайте про почервоніння, це те, про що я вам говорила. Також про ваші слизові, які мають бути відокремленими і пропрацьованими. І також пам'ятайте, що сяюча зсередини шкіра – це шкіра, яка сяє точково, а не нагадує дискокулю. Ну і пишіть, які б ще туторіали ви хотіли би, я завжди до вас прислуховуюсь. І побачимось в наступних відео на моєму каналі, як завжди, в четвер та неділю. І, до речі, в кінці відео у вас буде ціла папка з прикладними знаннями, які допоможуть вам покращити навички в макіяжі. Тому переходьте, дивіться, підписуйтесь і па-па!